Так, здається, все, у рюкзачок є склад. Так, ні-ні-ні-ні, я, здається, дещо забув, треба перевірити, давайте сюди. Лінієчка, 15 сантиметрів ідеально, та й телефон теж треба взяти, щоб пограти в Brawl Stars. Чи Brawl Stars? Не пам'ятаю, як називається гра. Так, беру рюкзачок у руки, все, погнали до школи. Всім-всім-всім привіт, друзі, з вами я, Діамант, і сьогодні я школьник. Так, сьогодні я йду до школи, бо вже якось, знаєте, 1 вересня пройшло, я ще жодного разу не був у школі. Або не йти до школи, навіть не знаю. Давайте краще ще один день я прогуляю. Піду там у ліс, наприклад, гриби позбираю, бо, друзі, взагалі не полюбляю школу. Оце сидіти по 45 хвилин, нічого не робити, тільки писати у зошит і все, це єдине, що треба в школі. Таке я не люблю. А краще взагалі піти додому та пограти у Майнкрафт. Так, до речі, ось мій будинок. А що це за люди такі стоять? Не дуже приємні вони на вигляд. Добрий день, чого ви тут стоїте? Привіт, Діамант. У нашому місті нові закони. Тобі заборонено приходити додому сьогодні, бо ти прогуляв школу. Ого, що це за закони такі? Я зараз у мерію піду. Так ми працівники мерії. Куди підеш? Та не знаю, у поліцію. Так я ж кажу, закон вийшов. Тобі дать бланк, почитаєш? Ой, та вірю вам. І що мені тепер робити? Ти зможеш тільки завтра прийти додому. Добре, так, друзі. З цього починається не дуже класна історія. Мені треба прийти саме у цей будинок тільки завтра. В мій будинок тільки завтра. Ви уявляєте, що це за закони такі? Добре, давайте, знаєте, що зробимо? Зараз подзвонимо. О, тут навіть двері відчинені. Так, напевно, треба зачинити. Бо, знаєте, заходити у чийсь будинок не дуже прикольно. Так, зараз. Так, стук, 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 стук. Слухайте, це я, Діамант, допоможіть мені. О, Діамант, нам заборонено з тобою спілкуватися. А чому? Чому не можна зі мною спілкуватися? Що я до кого скоїв? Ну, ти порушив закон. Якщо ми тобі допоможемо, то нам теж не можна буде приходити додому. Ого, друзі, так що це виходить? Я не можу піти до свого будинку, мені ніхто не може допомогти, і з цим взагалі питаннячка з'являються. А що взагалі мені можна робити? Так, в мене є дуже класна ідея. Давайте подивимося, що тут є в ось цих смітниках. Так, перевіряємо. Друзі, подивіться, який я костюмчик знайшов. Тепер я селян. О, слухайте, я селян, можна я зайду до будинку Діаманта? Чуєш, ти тільки що біля нас у смітнику рився, ти думаєш, ми тебе не помітили? Окей, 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 друзі, здається, я спалився і дійсно так не треба було робити. Слухайте, а якщо я селян і мені ніхто не може допомагати, я ж можу допомогти сам собі. А так, подивіться, тут селяни просто стоять у пшениці, а я візьму так, типу теж щось роблю, давайте позбираю, так, нормальненько, так, сію-сію посіваю, і пшеницю я збираю. Так, зібрав пшеничку, треба верстачок тепер знайти. Знаю, що верстачок є ось тут, подивіться, бемс. Робимо хліб, 7 хлібу є, тепер є хоча б що поїсти. Ам-ням-ням-ням-ням, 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 ам-ням-ням-ням-ням-ням. Упс, весь хліб закінчився. Насінечко тільки залишилося, не знаю, краще, напевно, сусіду цьому викину. Бем. Так, ну давайте ще, бем, викинув абсолютно все, ви бачили? Так, все, треба перевдягатися, щось мені за селяна грати не дуже, тут якось дуже жарко. Так, друзі, треба перевдягатися, бо, знаєте, в костюмі селяна якось дуже спекотно. Друзі, я тепер вдягнувся, але знаєте що? Подивіться, я тепер виглядаю як безхатько. В мене просто всі речі обірвані. А що це таке? Я ж цього взагалі не зрозумів. Як це так? Тепер я навіть не привабливий. Подивіться, і від мене, здається, тхне. Мені що, знову по смітникам лазити? Ну добре, так. Сподіваюся, тут ніхто нічого не бачить. І так, ага, бачу смітники, давайте. Так, перевіряємо. Опа, кісточки знайшов, не знаю навіть. Ай, друзі, ну я їх з'їм, бо знаєте, ну дуже хочеться їсти. О, все з'їв. Так, треба подивитися, де ще є смітники. Так, тут я не бачу їх, тут теж, може біля школи? Давайте подивимося, друзі, як взагалі виглядають мої. Так, опа, ой, ні-ні-ні-ні, вони подивилися на мене. Друзі, біжимо, це якийсь то жах, вони побачили мене, що я виглядаю як безхатько. І взагалі, я в своєму смітнику
ще полажу, може я зараз щось знайду. Коротше, друзі, все місто обшукав, знайшов деякі речі. Давайте, знаєте, підемо у ліс. Бо це єдине місце, де мене не знайдуть мої однокласники та не побачать, що я дійсно безхатько. Давайте ходімо, напевно, оцюди, куди. Або ми можемо прямо на цьому місці. Подивіться, яка тут стіна, ніхто мене тут не побачить. Так, у всьому місці я знайшов ось такі речі, друзі. Дивіться, це ось така палаточка, непогано. Ось тут я буду лежати, спати. Також тут є пляшка води, але ось такі скляні бутильці, а також вогонь. Але подивіться просто на розмір цієї пляшки. Вона, ну, подивіться, як половина мене. Ну, мені здається, тут більш-менш прекрасно все виглядає. Але, здається, трошки жахливіше, ніж мій он той будинок. Єдине, що я можу тут, напевно, зробити, то це покататися на ось цій гойдальці. Туди-сюди, туди-сюди, добре, все, дістало мене. Але, знаєте, друзі, взагалі не хочу прогулювати більше уроки, бо я тепер безхатько, я взагалі нічого не можу, мені ніхто не може допомогти, бо нові закони вийшли, і це дуже погано. Я за них не голосував, до речі. От, друзі, і ніч. Але, знаєте, я щось не можу ніяк заснути. Просто лежу і все. От прокидаюся і постійно ніч. Не розумію, як це так. Лінійка ось ця. Мені що її? Вогонь кинути, давайте зробимо так, бем все, гори-гори ясно. Не можу тепер навіть спати, що це взагалі за день такий? Добре, дочекаюся завтрашнього дня і піду до свого будинку, помиюся, вдягну речі, ну і самі розумієте. Піду до школи. Нарешті день, точно день, біжимо. Так, додому, швидше. Так, охорона, можна, будь ласка, зайти до мого будинку, та дайте пройти. Тобі вхід заборонено, знову прийдеш, але завтра. А чому? Чому такі правила? Ви ж самі сказали, що сьогодні я вже можу прийти. А ти сьогодні в школі був? Ні, не був. Та мені треба взяти зараз, подивіться, вдягнути нормальні речі, а то як безхатько виглядаю. Ну, саме зараз ти і є безхатько. Ой, ви за своїм гумором дістали мене. Давайте краще я зайду, перевдягнуся і піду до школи. Ні-ні-ні, зараз йди до школи. Добре, прийдеться зараз. В ось такому одязі, друзі, йти до школи. Ви уявляєте, що взагалі про мене скажуть мої однолітки? Давайте, не знаю, лінійка так і не згоріла, напевно, так. Ось моя лінійка. Добре, ходімо до школи. Взяв собі телефончик, взяв собі рюкзачок, лінійку і ходімо на навчання. Взагалі, подивіться, друзі, мені дуже соромно. Мені прям мега соромно. Але, що ж, заходимо до школи. Та давайте подивимося, але обереженько. Подивіться, увесь клас і тільки одне місце вільне. І це, напевно, для мене. Так, давайте заходимо, так, тук-тук-тук, вибачте, можна війти? Дозволяю. О, дуже добре, я заходжу. Ой, друзі, соромно мені дуже. Діамант, що з тобою, що сталося? Чому ти такий, смердить якось? Та що таке? Я просто не ночував сьогодні, бо закони нові вийшли. А, та ти не ходиш тепер у школу. Ну от бачите, прийшов, ось навіть в мене є рюкзачок мій. Ну, то сідай, в тебе якраз таке є місце в самому центрі. Подивіться на них, на моїх однокласників, вони всі сміються. О, ні, соромно дуже. Давайте рюкзак сюди поставлю і сідаємо сюди. Хе-хе-хе. Подивіться, вони всі сміються з мене, всі дивляться на мене. Зате буде уроком на все життя, не треба прогулювати школу. Так, все, Діамант, я навчу тебе життям. Тому йди додому, дозволяю тобі заходити та помитися, а перевдягтися і знову приходь до школи. Добре. Так, давайте рюкзачок забираємо. Все, побігли. Швидше додому купатися, бо воняю, смердить дуже сильно. А ще подивіться на цей одяг, треба перевдягнутися обов'язково. Так, все, йдіть, дивіться, мені дозволив мій вчитель. Так, Олексій, відходимо від нього. О, друзі, ідеально, вхід прочищен, так сказати. І тепер давайте заходимо сюди, швидесенько перевдягаємось, давайте сюди закинемо. Фух, перевдягнувся. Купатися навіть не знаю, де, давайте ось тут, оп, все, покупалися, бо душу в моєму будинку немає. Ось такі речі, кухня є, комп'ютер є, все є, навіть гардеробна є, а от душу немає. Бо я звик у басейнах купатися, шуткую. Насправді просто зараз робиться ремонт, а в мене цього немає. Що ж, діамант з лінійкою ось стоїть перед вами, і що я хочу вам сказати.
сказати, друзі. Будь ласочка, слухайтесь вчителів, ходіть до школи, не прогулюйте жодного разу. Бо, по-перше, це репутація для вчителів. Якщо ти будеш слухняним, то вони і до тебе ставитися будуть краще. Велике дякую за перегляд мого відео. Будь ласочка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Тисніть на відео, яке ви бачите зараз на екрані. Ну а з вами був я, Діамант. Всім бай-бай, слава Україні!